Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Освітні, наукові, культурні програми і розвиток молодіжних ініціатив. Саме про ті проекти, а можливо ще й інші, будемо говорити сьогодні з гостями, які вже є у нашій студії. Це «Просвіта», Січеславська «Просвіта», представники, і тут і керівники. Ми якраз саме з вами будемо говорити про новий розвиток, про молодіжні ініціативи, взагалі про все, чим займається Січеславська «Просвіта». Отож, Максим Дорофєєв, член Ради Січеславської «Просвіти», і Сергій Тютюнник, голова Січеславської «Просвіти». Ми дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Принесли ви також і літературу, тобто це ті книги, які видавались, і трошки можете розповісти про те, взагалі, чим же займається Січеславська «Просвіта». Ну, будь ласка, з вас, пане Сергій, почнемо. Дякую, доброго дня. Ми працюємо шляхом розвитку постійно діючих довготривалих проєктів. Ну, наприклад, таких у нас зараз порядка 10, будемо спільно їх сьогодні згадувати. Почну я з нашого вже декілька років діючого кабзарського цеху, Січеславського кабзарського цеху. Це декілька майстрів, які займаються виготовленням старосвітських ковбз. Також проводиться і концертна діяльність. Наприклад, 2 дні тому до нас приїжджав з Києва представник Київського кабзарського цеху. І в одному з осередків «Просвіти», а конкретно в Манулівській «Просвіті», це в межах Дніпра, провадився невеличкий концерт, було десь 20 відвідувачів, молодь, люди різного віку. Кобзар розповів про історію кобзи, про те, як створюється цей інструмент, і декілька творів, музичних творів для присутніх виконав. Пане Сергію, а ось ми запрошували, до речі, минулого року якраз кобзаря, одного з представників «Просвіти». Він розповідав і про те, що можна навіть долучитися. Тобто, звичайним мешканцям міста можна прийти і навчитися, і взагалі познайомитися з інструментом, подивитися, як розташовані струни, як взагалі він грає, і декілька пісень, декілька там якихось і думок викласти на кобзу. Тобто, це справді дуже цікава така робота. Чи є бажаючі? Чи вже приходять? Бажаючі є. Ми робимо таку інформаційну кампанію, поширюємо, ну, запрошення поширюємо, і люди долучаються. Зараз постійно, наскільки я спостерігаю, десь 5 людей у нас виготовляють ці кобзи. Тут же, власне, така історія, що кобзар повинен сам для себе виготовити цей інструмент. Від себе. Сам так, під вони себе. Так кажуть. Да, тоді буде повна гармонія. Так, звичайно. Пийте чайок, будь ласка, перепрошуємо. З приводу взагалі тих інструментів старовинних, це така була ще колись розроблена програма, так, скільки років історії взагалі такого проєкту, і чи зараз він має відголос серед молоді, на ваш погляд взагалі? Це може люди цікавляться старшого покоління, чи молодь таки теж хоче розуміти, що ж за інструменти були колись, і як до них долучитись? Якщо можна, то я вам скажу так, що цей проект, він сам по собі дуже цікавий, тому що він незвичайний. Такого проекту, як є в «Просвіті» стосовно от кобзарського цеху, в місті немає. І тому це вже привертає певну увагу. Звичайно, це напрямок роботи не для всіх. Але він має своїх шанувальників, і ми дуже раді, що зараз, ви правильно сказали, що це довготривалий проєкт, але зараз він набув нової хвилі, так як і інші проєкти, які ми започаткували вже от минулого року, коли от Сергія було обрано головою Січеславської «Просвіти», зайшла нова команда, так би мовити, і ми дуже ретельно стежимо, щоб продовжувати і ті традиційні напрямки, і приносити щось нове. Звісно, ми робимо ставку і на молодь, і на інший вікову категорію. Я вам скажу так, ми не хочемо, щоб «Просвіта» і Січеславська «Просвіта» асоціювалась з таким, знаєте, якимсь нафталіном. Ми хочемо показати, що ми сучасна громадська організація, яка робить все, щоб в нашому місті було більше українського, більше національного. Тому до нас приходять, от ми писали там в наших звітах, стосовно наших звітів, це статті, які ми публікуємо після наших заходів. І, до речі, дуже приємно, що нас активно передруковують і електронні ЗМІ, і друковані видання в київській. Правильно слово «Просвіти», центральний наш орган, вони слідкують за нашою діяльністю і передруковують саме
саме статті про наші заходи. І ми кажемо, що у нас як приходять як діти, так і старші люди. Нам у нас цікаво і дітям, і старшим людям. Все робимо для цього. Пане Сергію, ну, з приводу нових проєктів, якраз з вашої подачі хотілося б почути, що саме було започатковано за цей рік. Можливо, вже якісь заходи є, які набули популярності, так, і багато хто долучився, приєднався. Тож, будь ласка. Так, Максим вже згадував, що в минулому році у нас відбулися чергові вибори. По правилам, по статуту просвіти, раз на 4 роки перебирається голова, а за цим ще йдеться те, що перебираються керівні органи. Так, рада і правління просвіти. Тобто це новий склад людей, яких нам минулого року вдалося залучити з різних громадських організацій. Вони безпосередньо займалися розвитком освітньо-просвітянських проєктів у Дніпрі, в різних організаціях. І природно, що вони згуртувалися навколо все ж таки найстарішої української громадської організації. Я з собою взяв таку монету, вона випущена до 140-річчя просвіти. Заснована просвіта була в 1868-му. Можна я просто покажу ближче глядачам, так? Нехай трошки потримаємо в руках ось цю монету. Так, ну вона зараз закрита, але я думаю, видно буде, так? Що тут зображено, а яка символіка тут? Ну, перше, хотів сказати, що я не думаю, що якась інша громадська організація в Україні має власну монету, яку відчеканена Національним банком України. Так. Тобто це така відзнака, яка підкреслює те, що наш статус такий. Тому природно, що українці, сильні люди, хто реально робить такі українські справи, вони гуртуються навколо цієї громадської організації. Ще от взяв свою книжку, який вже 20 років, випущена вона в 2002 році, упорядкувальник Микола Петрович Чабан. На сьогодні це член Ради просвіти, відомий краєзнавець, відомий далеко за... Журналіст. Вона містить 670 прізвищ і долей людей, які були задіяні в діяльності просвіти з 1905 року по 1921 рік, безпосередньо в нашому краї. Це такі люди, щоб ми розуміли масштаб, Дмитро Яворницький, Дмитро та Наталка Дорошенки. Дніпрянам буде цікаво дізнатися, що на той час дуже потужні родина-підприємця Хрінникові, а ми знаємо, дніпряни знають готель «Україна» як будинок Хрінникова, вони, Марія і Володимир, дружина і чоловік, свого часу були головами просвіти. Тобто такий потужний статус людей і... Ще хочу сказати, що підтримувати просвіту, як в той час це робили Хрінникові, безпосередньо і матеріально, і своєю організаційною діяльністю, це престижно. Ось я якраз до цього хотіла запитати, от як зараз, як ви думаєте, такий був престиж, тобто це насправді одні з перших людей, скажімо так, активно брали участь, так, безпосередньо діяльності, тобто вони вкладали, можливо, фінанси, можливо, там активно розробляли якісь проекти, так, а що зараз, от чого не вистачає? Можливо, зараз би не завадило просвіті мати і фінансові вклади, і взагалі тих людей, які могли би щось зробити, так? От як зараз? Ну, почну я з того, що складова таких потужних ресурсів, які необхідні для розвитку будь-яких проєктів, це люди, фінанси і інформаційна підтримка. Це такі складові, які могли би давати потужний поштовх для розвитку нашої діяльності. Так, це ми знаємо, це для будь-якої організації таке, було би добре. А як зараз відбувається? Так, як зараз в просвіті? Щодо, забігаючи, можливо, наперед, скажу, що влада нас поки не підтримує. То, що як ми існуємо, покриваємо свої видатки, це за рахунок членів ради, членів просвіти безпосередньо, приватних меценатів, поки така ситуація. Але я бачу, що влада приділяє увагу розвитку громадських проєктів на сьогоднішній день і на Січеславщині, безпосередньо і у Дніпрі, і громадські організації, які роблять добрі, хороші українські справи, вони отримують підтримку. Я думаю, що просто прийде час, можливо, нам бракує комунікації, можливо, ще не настав час нашої нової команди, яку от я
представляю зараз. Ми дуже сподіваємося, що на нас нарешті звернуть увагу і нарешті зрозуміють, що дійсно наш поважний статус віковий, наша така активна українська діяльність, вона приверне увагу, і ми знайдемо певні точки дотику для співпраці і для впровадження проєктів, які ми або започаткували минулого року, або будемо робити в цьому році нові. І от ти не згадав про один із нових проєктів, який ми зробили. І знаєте, ну зазвичай у людей стереотипне мислення. Тобто, це має бути Тарас Шевченко, тільки Калина, там, якісь... Ви маєте на увазі ще українське, так? Так, садок вишневий біля хати. І ми вирішили трішечки ламати тут стереотипи. Ми говоримо, це все правильно, все дуже добре. Але ми започаткували кіноклуб «Просвіти». І у нас зараз в «Просвіті» можна як переглянути якусь стрічку, причому різну. Вона може, але дубляж має бути, якщо він іноземний, української мови. Це безперечно, це 100%. З дубляжем, так? З дубляжем, так. Можете закупити ці стрічки, чи якось домовляєтесь? Ми або ведемо перемовини з власниками, скажімо так, цього продукту, або, як ми показували кіно різдвяне, там, відоме, голівудське, то це вже всесвітнє надбання, і воно не потребує якихось перемовин. Але результат дуже приємний. Люди приходять, спілкуються. Причому приходять ті люди, які раніше «Просвіта» їх не охоплювала. А так прийшли подивитися кіно. Або, якщо вже забігаючи знову наперед, у нас анонс ми робимо в неділю, так? Буде обговорення. Не перегляд, а обговорення фільму, про який обговорюють всі зараз. Як він називається? «Не дивіться вгору». «Не дивіться вгору». Це голівудське кіно з Леонардо Ді Капріо. І всі його обговорюють. Така політична сатира там, і так далі, і так далі. Ми робимо це обговорення і сподіваємося, що до нас долучаться і молоді, і старші люди, і цікаво почути їхні думки. А все ж повинно бути спілкування українською мовою, так? Так. Це такі, я думаю, вкраплинки сучасного чогось, так, українського, молодіжного. І це якраз дасть можливість молоді приєднатися, долучатися, можливо, спілкуватися, чогось набудуть вони досвіду. Це теж дуже важливо. Так. А от мені сподобалось, як ви сказали, що от про «Нафталін», про те, що справді, якщо є така організація, наприклад, так, і має вікову традицію вже, то її потрібно розвивати. Треба щось робити сучасне, нове, омолоджувати, так можна сказати. Так, от з приводу цього, кіно, це зрозуміло. Можливо, якісь є наукові проєкти, можливо, є ще культурні програми, з якими можна було би вийти і на міжнародний рівень, наприклад. Так, будь ласка, пане Сергій. Так, у нас базується безпосередньо науково-ідеологічний центр імені Дмитра Донцова, Дніпровський, його Дніпровський осередок, безпосередньо Максим керівник, він розповість про його діяльність. Ще літературний клуб «Світогляд» проводить постійні регулярні заходи. Ще користується попитом і увагою відвідувачів спільний наш проєкт разом з Українським інститутом національної пам'яті, Південно-Східним відділом. Раз на два тижні ми проводимо лекції, які називаємо «Історична просвіта» на різні теми. Багато людей їх відвідує. Почав рухатися, розвиватися і користуватися попитом гурточок з вивчення іноземних мов. Вже сформована дитяча група, вони регулярно зустрічаються, формується доросла група. Навчання українською мовою, так? Окрім того, що даються іноземна мови, складова, іноземна, звичайно, так? Але ж українською мовою ведуться навчання. Про так? Сучасне і молодіжне тенекс. Про молодіжний напрямок, так. З нашою допомогою, безпосередньо, яка ще історія у нас співпраці з молоддю? Бо, як ото кажуть, з ким молодь, за тим і майбутнє. Ми родинно зустрічаємо у себе декілька дружніх громадських організацій. Надамо їм приміщення для заходів, для зустрічей. А вони, зі свого боку, відповідають, на наші проєкти теж долучаються до наших проєктів. І ось, що нам вдалося, це минулого року отримати ліцензію на провадження такої платформи проєкту TEDx. TEDx. Це ліцензується. Це американський проєкт. Він
ось наша молодь отримала таку ліцензію з нашою допомогою, поки ми його поставили на паузу в зв'язку з цими коронавірусними пригодами, але він повернеться обов'язково. Але серед молоді це зараз колосальний попит на оцей формат спілкування, і нам дуже приємно, що один із ініціаторів, який прийшов безпосередньо до Сергія, запропонував, давайте в просвіті зробимо таку платформу, конференцію молоді на якісь цікаві теми, залучимо студентів з вишів, зараз вони прийдуть і будемо обговорювати. І він сам нам сказав, що але одна умова, всі доповіді, все обговорення має бути тільки державною мовою. Ми нам просто, так це молода людина, і 17 mm-hmm. років. Але хлопець абсолютно мислить правильними категоріями, і нам дуже приємно, що є такі хлопці, є така молодь, яка дійсно долучається. Не треба заганяти так їх, тому що студенти, знаєте, як студенти, від сесії до сесії, як то кажуть. А тут самі прийшли і запропонували ініціативу. Так. Це дуже, дуже добре. Дуже класно. А як можна взагалі до Січеславської просвіти приєднатися? Чи є умови вступу? Ну, на мій погляд, головна умова така, що треба бути спроможним вести просвітницьку діяльність. Не обов'язково бути науковцем, ну, але бути треба майстром своєї справи. Якщо ти, вже так пожартую, якщо ти вариш борщ, то ти повинен варити його бездоганно. От так можна і долучатись до просвіти. А в адміністративному плані дуже просто. Пишеться заява на моє ім'я, я передаю управлінню, рада узгоджує і на загальних зборах приймається новий член просвіти. Угу. А скільки зараз членів Січеславської просвіти? Дніпровського відділення? Да, трохи більше 50, 55, здається. 55. Ну, це достатньо такий серйозний колектив. Можна командою вирішувати і розробляти будь-які ідеї. Наостанок хочеться почути від вас, можливо, ви хочете звернутися до мешканців нашого міста, до гостей, можливо, хтось приєднається до вас, захоче прийти долучитися до проєктів. Дуже багато всього цікавого. Я думаю, є чим зайнятися. Так? Да, ну, я би запропонував відвідати наш сайт «Січеславська просвіта», просвіта.dp.ua, підписатись на телеграм-канал «Січеславська просвіта», так він називається, бо в цих комунікаційних перипетіях, ну, важко іноді доносити інформацію до тих подій, які, можливо, людину б зацікавили. Ну так, що, багато чого ласка, є, треба дивитися, шукати, ласка, обирати для себе краще, так? Ну, будь ласка, пане Максиме. Я скажу дуже коротко. Я дуже хочу, щоб українська спільнота Дніпра згуртувалася навколо найдавнішої громадської організації України «Просвіт». Тому приходьте, наші двері завжди відкриті, будемо обговорювати і разом робити. Так, ну це найкраще, що так можна побажати. Звичайно, щоб все було, щоб все виходило, вирішувалися будь-які справи, а це можна зробити лише гуртом. Дякую, що ви прийшли до нашої студії, як поговорили, поспілкуватися. І, звичайно ж, будемо чекати вас ще у нашій студії. Ми зустрінемось за декілька хвилин. Дякую.